Доброго дня всім! Мене звати Ярослав і це мій ютуб канал Успішний Геймер. Сьогодні ми продовжуємо наші дивовижні пригоди в грі під назвою Відьмак. І так, ми минулий раз вирішили, що ми підемо все-таки на ту сторону. Ось це. Візьмемо прокляття крові і підемо з Золтаном на іншу сторону туману за наконечником від списа. І з нами піде Золтан, який не хоче знаходитися ну, йому незручно знаходитися в військовому таборі, оскільки всі на нього дивляться скоса, оскільки він краснолюд. А так він хоч може... Так, хоч він може своїх товаришів знайти і знайти хоч спільну мову з кимось, з ким йому буде зручніше. Ну, подивимося. Але нам, перш за все, ще потрібно пройти... Давайте розберемося спочатку, куди нам рухатись. Нам, напевно, рухатись треба сюди. Привиди проходу нам не дають. Що робимо? Напевне, треба вибрати мастило від привидів і давайте, напевно, ми тут медитнемо. Вип'ємо елікс... О, у мене 3 таланти, до речі, треба ще 3 таланти прокачати. Фара білого. Рачі, волга, кішка, ліс, чайка. У мене немає ластівки. Мені спочатку треба створити ластівку. Ластівка, де ластівка? Штучки 3. Створимо. Тепер... Ну давайте прокачаємо спочатку. Що, ми качаємо бій мечами, давайте бій мечами качати далі. Потужність. Захист. Давайте захист. О, до речі, додатковим супротивникам дає можливість. Ну і здоров'я давайте вкачаємо. Так, я гадаю, що це буде нормально, якщо ми так вкачаємо.
Тепер безпосередньо до еліксирів. Іволга. Ластівка. А щось у мене було на відновлення енергії. Ну давайте грач. На всякий випадок. Вип'ємо це. Так. І нанесемо масло від привидів на клинок. Десь тут у мене були масла. Ось тут у мене були масла. Від привидів. Хоча знаєте що? Ні. Давайте завантажимось все-таки ще раз. Я це все зроблю, але трошки пізніше. Я згадав, що мені ж не вистачає зовсім трошки срібної руди, щоб створити потужніший відмачий меч. Давайте зараз це зробимо. Я гадаю, золотану ж нічого не буде, якщо він постоїть за воротами. A super soldier serum, or what? А в кого має бути? Здається, у цього має бути. Ще срібло, одна срібна руда. So? Подивіться на твої товари. Мені не вистачає одного шматочка. Є, срібна руда. Мені один, будь ласка. І тепер я зможу, напевне, щоб він мені меч викував. Так, в мене 1000 оренів. Відьмачий срібний меч, це не те. Ось це, міцний з метеоритної. Так, створено, добре. Так, тепер дивимося. Міцний меч. Додатковий урон від знаків. Так. Поки цей хай побуде. Так, а тепер можна вже йти, мені здається. Ой, мене можна шкіру взяти, до речі. Тепер можна йти і спробувати цей меч із Каер Морхена залишити у чоловічка. Чого більше не? А самим взяти... Де тут вихід? Мені здається, я пройшов вихід. Straw for brains. Так. Добре. I can't wait to have some proper ale instead of that piss water the drinking the kid when he can. Thanks again, Geralt. Так, ну, Зот у нас нам дякує за те, що ми таки обрали варіант залишити цю місцину і провести його крізь примар, але ми самі бачили, що нам це все... Tough crossing ahead of us, Sultan. Looking to scare me now? We're Так. going. And that's that. Так, медитація. Одразу ж знову робимо те ж саме. Персонажа ми прокачуємо на ті ж самі скіли.
Хоча, можливо, напевно, було б краще в здоров'я зараз все вкластися. І в здоров'я, напевно, ми вкладемося. І ще... Так. Здоров'я плюс 100. Я гадаю, це зараз оптимальний варіант. Далі, еліксири. Нам потрібна алхімія. Ми маємо створити ластівку. Зілля Рафара білого це добре. Хоча можна і спробувати Рафара білого. Та я ж не зможу, там потрібно через медитацію вживати. Незручно просто в цій грі це робити. Через медитацію вживати ці еліксири. Тому потрібно, напевне... Так, грач. Щоб підсилити дію меча. Ластівка. І іволга. П'ємо. Наносимо на мастило, точніше мастило на меч. Зберігаємось і йдемо. Так, добре, мастило від привидів. На цей меч. Все. Нанесли. Зберігаємось, пішли. Ідемо. Мастили діє тільки 5 хвилин. Так, Золтан, ти поруч. Добре, ми зупинятися не будемо. Я гадав, що можна щось з них хоча б підібрати. Гра не дає цієї можливості.
чи не будеш проходити? Чи куди нам треба йти? Сюди? Come on! Так, ну я так розумію, ми пройшли. Never again. Fucking fog. Look at it this way. You'll be able to brag about seeing the ghostly fog from the inside for the rest of your life. I'd rather brag about how I plowed 3 wenches at once in my youth. Так, ну стрілочка нам сюди кудись вказує. Пішли сюди. Kill him! Adon! Stop! You're making a mistake! Скайтейлі. Добрий день. A mistake? Interesting. There's a war on, don't know if you've noticed. And wars are won by killing foes. Or do I have it all wrong? The Witcher's a messenger. On his way to see Saskia. Not your typical messenger. Well, I don't know if you noticed, but we had to pass through an atypical fog in which your typical messenger would have shit just before he... Enough! We'll not let you inside Vergen. But you can deliver your message to the commander of the watch. He's stationed by the town gates. Plowing typical elf. Come on, Geralt. Ну що ж, ми якийсь на охоронний загін потрапили. Вони сказали, що, ну, Золтан представив нас як посла. Ельфи сказали, щось ти не дуже схоже на посла. Ну, ми сказали, що у нас є повідомлення. Вони сказали, ну дивіться, Верген вас не пропустять. Всі ваші повідомлення ви можете залишити біля... Чекайте, що тут було? Регенерація, що це? Біля воріт є сторож, що і ти, ну, варта, і ти начальнику варти можеш сказати. Ворота Махакама. Why, it's Geralt of Rivia and Zoltan Chive. Pinch me, Burden, for I believe I've dozed off while in duty. Could be an illusion, eh? Or some spectres from the battlefield have lost their way. Maybe we ought to tickle them with an axe, just to be sure. I'm afraid there's no mage out there who can conjure up the Witcher's mug, nor the aroma of Zoltan's beer-soaked beard. Yarpin Zigrin! Lice eat me if I'm not delighted to see that horrid mug of yours. This lad here's scaling Burden. Geralt, what are you doing standing there as if you've swallowed a halberd? Got a hug for an old mate? Ну, це якийсь старий друг, ну... Greetings. Triss has told me a lot about you. Якщо Тріс We merry go. розповідала... Ha! How is the lass? Let me tell you, Scalen, this here Witcher's the very embodiment of chivalry. All the Selkirks of the world can't hold a candle to him. And you know why? No, but I got a feeling we're about to find out. Me, a knight? I'd sooner call Zoltan a show dancer. Well then, listen everyone. At the time, we were escorting Caedweny army convoys through the Sherwood forests. Aye, we served Hensel once, though all was for coin. Anyways, the Witcher was on the road as well, with Triss and Ciri, heading south. The lass, I tell you, was a demoness incarnate. Pure pepper on her feet, and healthy as a horse. But the sorceress fell ill. Some terrible pestilence held her, gave her the runs. That woman needed to go every 5 minutes. Never seen anything like it. I've had my share of gut rumblings. This one time, I roasted an old ailing gerbil and... Oi!
You promised us a chivalrous tale. And I'm delivering it, lad. In any case, the Witcher would carry her into the bushes time after time. He treated and cared for her, cleaned her, bathed her. Sounds normal to me. A man looking after his woman. It's too much to call it chivalrous, yarpin. Ah, wrong. Triss weren't his woman. Not his wife nor lover. She was sick and in need of aid. And he was on a secret mission. Might have left her in some city, might have gone off on his own, but he didn't. Know why? Because he's got a heart of gold. He truly cares. A lad like you, Scalen, don't know that being a knight's not just about thrashing around in full plate, a long sword in hand. It's not just about fighting duels and winning tournaments. Damn! I missed hearing your bullshit, Sigrun. I don't believe anyone else has tried to tell me that story. How is the wee marigold, anyway? Not great. The Kingslayer kidnapped her. Oh, damn the dogs. That's downright terrible. I suppose it's no coincidence you're here. Так, ну що ж, він нам розповів цікаву історію про минуле Геральта, як він піклувався про Тріс, і ще коли він разом йшов з Цирі, що він хоча він мав можливість залишити Тріс в місті і піти по своїм справам, він вирішив все-таки допомогти Тріс і ну і піклувався в неї під час дороги, оскільки вона підчепила якусь хворобу, яка пов'язана з частим ходінням в кущі. Ну що ж, мені необхідно зустрітися з Саскією. Що ти скажеш? Saskia. To what end? To dispel the mist of wraiths, I need a few magic artifacts. What's Saskia got to do with that? Her sword is one of those items. And what do you suggest I do? Yorvith and Saskia banned us from letting strangers in. And here are two old mates come over from the other side who want just that. A lose-lose situation if ever I've seen one. That ought to be easy to get around. Cow pies ought to be easy to get around. Yet we don't always succeed. I'm staying here, Yarpen. I want to join you, enlist. Will you have me in the Dwarven Brigade? Will I have you, Chiefy? Will I plough and have you? Why, I'll make you fucking commander, you cocksucker! Problem solved. Scalen, you're my witness. Zoltan's no longer a stranger. Aha. All right. Now I'll introduce you to Saskia, and you can try to clarify the story with a sword for her. Or whatnot. Don't you fret about the sword, Geralt. I promise to ascend to the fucking heights of oratory. As soft as a mink, cautious as a novice strumpet. I'll get you that blade if I have to shave my beard off. All right then. See that, Scalen? We were headed for a tragedy. Now we're headed for a comedy. Ah, youth these days, lacking hope and heart. You know what Zoltan and I saw at Brenna, lad? To us, there's no such thing as the impossible. Так, ну що ж, ми ніби змовилися з тим, що спочатку він не хотів нас пропускати, але Золтан потім сказав, що він не проти залишитися, ну, щоб його прийняли в ополчення. Він сказав, я тебе не те, що прийму в ополчення, я поставлю тебе командиром новобранців, що ти будеш керувати ними. Оскільки Золтан, ну, відмінний вояка, і він це гарно показав під Бренною разом з ними, як він пережили Бренну. Тоді Золтан сказав, що, в принципі, на подяку Геральту, що він його відвів сюди, він зробить усе можливе, все своє, всю свою дипломатію застосує, але здобуде цей меч для Геральта. Давайте ще спитаємо, що він знає про знамення. Any idea where I might find the Dun banner? Try the Netherworld. The whole unit was cut down during the battle 3 years ago. I meant the unit's standard, which symbolizes death. Ah, that makes it a lot easier. We buried it with the remains of the Kedwenis. Where? Just outside Vergen. I'll mark it on your map as the road could get confusing. Strange things are afoot in those crypts, Witcher. Kedweni ghosts scaring off our folk. That would be normal since they were invaders. But one's some kind of amateur historian, asking all that venture there about the battle
and the dun banner. I'll look into it. Thanks. Так, ну нам, в принципі, ще намалювали карту, де ми можемо знайти прапор, який символізує смерть. Проте, каже, там в склепі, ну, не стільки проблема привиди, скільки там якийсь дух, який все питає про битву. Можливо, будуть якісь з нього проблеми, але Геральт сказав, що подивиться на нього, спитає, що він там хоче дізнатися про ту битву. Triss could be somewhere in this area. Plague. I've not seen her 5 years, must be. Since that day they proclaimed you dead. Last saw her in Rivia, in any case. From what I've been able to establish, the Kingslayer forced her to teleport the two of them to this area, and she's not on the other side of the fog. What did this Kingslayer look like? A huge, bald witcher. Wears a medallion with a snake on it. Sorry, Geralt. Doesn't even ring the tiniest bell near that. I might know something. This drunk in Vergen claims he saw a redhead fall from the sky somewhere among the ravines. And then he said the sorceress Philippa Eilhart came around looking for this woman. She sent her servant and some peasants to the ravines after her. But they came back empty-handed. Now Philippa's servant maid's gone, leaving the sorceress angry as a wasp. She even turned one of the plebs into a pig. I spoke to one of those peasants. He claims the lass was no servant, but an Nilfgaardian agent. And she apparently found something in those ravines. Maybe it was Triss. And maybe it was that witcher. Madame Eilhart, or the old minx as Yarpen calls her, knows she's been duped and can't forgive herself for it. Did the woman flee south, deeper into Edirn? Fucking hell! She came out the main gate not more than an hour ago, headed straight for the fog. Thought she might be out to do some magic probing or whatnot. She knew a bit of magic. She might have crossed. I guess I need to visit Shillard when I get back. Так, добре. З Тріси, нам, в принципі, те ж саме. Сказали, що один п'янчуга сказав, що він бачив, як впала якась дівчина з неба в ущелину. Але настільки її, шукає Філіппа Ейнхарт, їй дуже сильно вона потрібна. І вона навіть вислала своїх підопічних, проте ніхто з них не повернувся, а серед них була якась нівгатська шпигунка, і вона перебралася на іншу сторону мгли. Можливо, десь там ми її знайдемо, ніхто поки достеменно не знає, що відбулося. Де Йорвет? How's Yorvith? Any chance I might run into him? Minimal. He follows Saskia around like a once-neglected pup. Eyes on her at all times. At least the lass is well protected. What do you seek from Yorvith? Last I heard, you weren't exactly chummy. You heard right. But when I last saw him in Flotsam, he had something I need to lift the curse. Even if you see him, I doubt he'll give you anything out of the kindness of his heart. Perhaps Saskia can convince him? Yes, I don't have much of a choice. Так, кажуть, що Йорвет десь біля поруч Саскі, тобто нам шукати не доведеться довго. Але чи віддасть він нам те, що нам потрібно, не знаю. Добре, я був радий поспілкуватися, але в нас It's справа. nice to talk to you all, but we've got things to do. That's life. Open the gate. I've got to fetch me a certain sword. Wait a minute. If by some miracle you obtain that cursed blade, I'd advise you not to parade it out the main gate past the squirrels. Got another solution? There's another passage. I'll mark it in the Witcher's map and show you myself. Sound all right to you? It does. In the meantime, I'll look around for that flag. Prime, I'd say. Off we go then. Ну що ж, нам сказали, коли ми роздобудемо всі необхідні нам елементи, щоб ми не йшли через головні ворота, оскільки можеш побачити білки, а щоб йшли через таємний прохід. Він нам намалює їх на карті і все буде добре. Ну добре, пішли. Іскра. Ти торговка? Oh, another traveller. From where? Wait, let me guess. From Temeria. Had it at the tip of my tongue. So,
What brings you to Vergen? Wait, I know. Business. Just what I thought. And you're... A witcher. Well, well. We don't often see witches here. What do witches do anyway? We solve problems. Oh, I have a problem with my boyfriend. Did you find his entrails strewn on the porch and his head a few paces away? Because those are the kind of problems I solve. Так, ну, в принципі, ми знайшли ту торгівку, яка хотіла вгадати, хто ж ми є насправді, але наводила питання, врешті-решт, знала, що ми відьмак, проте каже, що ви робите? Ми вирішуємо проблему. Каже, о, в мене, до речі, є проблеми з хлопцем. А Геральт каже, а в нього що, кишки намотані на паркан і голова лежить окремо? Оскільки ми вирішуємо тільки такі проблеми. Ну добре, давайте подивимося, що ти продаєш. А, ти в нас по продовольству. Добре. Нічого цікавого немає. Тут що у нас? Тут щось є корисне, до речі. Проте... Можливо, меч якийсь ми зможемо створити. Цікаво. О, нарешті воно відійшло. Ще і рунний камінь тут, до речі, ще є. Це добре, я зайшов вчасно. Так, обережно чудовиська. Розуміло. Ти звичайний прохожий, добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут повне це... Арсенал повний. Так, ну це мені подобається, вже я можу десь... It's not raining on the Kidwennis. Вибачте, будь ласка, щось. At your service. Так, заберемо. Так, пішли дивитися, що у нас тут. Залізна руда. Ще залізна руда. Ну, залізна руда піде нам на срібний меч. It's not raining on the Kidwennis. Все, більше нічого немає. It's not raining. Так, ну це торгова площа якась, але вибір тут тільки такий собі, що можна... запаси харчів купити. А так, більше, в принципі, нічого цікавого немає. Так, тут у нас що? О, ще. Це я люблю. Перевантажені. Буває. Зараз знайдемо комусь це продати. Так, людські квартали, кажете, да? Давайте подивимось, що тут у нас. Так, тут домівка. Ой, сховай, будь ласка, меч. Хотів це натиснути. Так, орени. Добре. Що у нас в буфеті? Добре. Так, ну мені б якогось зброяра чи коваля. От непогано. Та я знаю, що я перевантажу. Так, беремо. А це все знадобиться нам для обладунків. Ще щось тут є. Ще щось тут є, але не хоче братися. Якої сторони? З другої сторони не прийти, не взяти. Ну добре, є. Ще тут щось, можливо, ще тут сукно є. Мені потрібен рецепт на міцне сукно знайти.
Можна було його зробити самостійно. Так, ну добре, не поспішаючи таким. Десь тут можна піднятися. Ага. Ось сходи. Звісно, можна було б, напевно, тій дамочці все продати, поки я одну зустрів. Так, я не розумію. А як мені дістатися далі? Давайте на тій стороні. На тій стороні я теж саме побачив. Карта в поміч. Ага. Потрібно... А що тут в мене знаходиться? Поточне завдання. А кого я шукаю? Ну, за межі міста підемо, коли позбудемося всього зайвого. Давайте подивимось, що тут. Ніби є прохід. І, можливо, навіть перехід на іншу сторону. Так. Околиці Вергена. Значить, ми вже правильно йдемо. Покинуті якісь... Чи що, чи забиті дошками поселення. Трошки дивно виглядає. Ну так, я гадав, що тут і має бути прохід, і ось він є. Це, знаєте, схоже на підземний перехід у великих містах, де необхідно перейти під, наприклад, 6-смуговою дорогою чи 8. Щось схоже це було і до цього. Але ми вийшли за місто. Ну, покинули махакамські укріплення махакамське. І вийшло, так розумію, безпосередньо до Вергена. Так. Там треба було продати ці всі зайві речі. Ну, трави мені поки не потрібні. Мені, я так розумію, потрібен брід, щоб перейти через річку. Ну ось тут можна перейти, напевно. Так, з Одоном ми розійшлись, на жаль. Він залишився допомагати своїм побратимам в якості бійця ополчення. Ну, побажаємо йому удачі. І сподіваюсь, що ми ще його побачимо. Так, бачимо вхід. Якщо є вхід, значить ми йдемо вірно.
Головне, щоб тут не були монстри. По карті що нам каже? Ой, до речі, доведеться довго йти до Вергена. Чи що? Чи яку карту він мені показує? Я ось тут, я так розумію. А мені ось туди. Добре. Зараз розберемося, що, куди і як. Ну ми бачили, що хтось пробіг з ПТЛ в ту сторону. Це бандит. Та що ти дістану? Чому ти не міняєш зброю тоді, коли не потрібно? О, привіт. Ну добре, зараз ще від нього. А, тут по мені стріляють. Ага. Elves to the moon! Wolves bite the dust! Звісно. А як же ж? Жесть, треба продавати всі цю добро. І де воно мене перекине? What was that? What? Reading. Давайте проклікаємо. Ех, капець просто. Беремо все. Пані, доброго дня. Ну візьмеш ти сукно чи не візьмеш?
Так. Зараз оберемо все і підемо продамо. Нічого корисного немає. Візьми, будь ласка, шкіру. Продаємо. Oh, another. Business. Так, 978. What's going on? You hugged a bear or what? Hello, Chief. Біжимо знову. А сюди... Сюди... Ще й сюди можна пройти. Ага, добре. Будемо мати на увазі. Давайте підемо ще продамо. Не потрібно. Все, тепер можна йти спокійно.
Shit eaters! Так, зберігаємось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Накери. Wonder how many more will turn up. Ну я вступати не буду з цілим роєм. Ще нема чого робити. Так, я прийшов. Так, до квестового завдання, ну добре. Так, гробниця. Тут нам типу казали, що десь має бути привид якийсь, чи дух. А це було, напевно, вогонь. Та що ти ставиш? Ну я ж Приведи.
А, ми оглядаємо... не більш... You stink. Шукаємо знамення. Я так розумію, я так гніваю їх. Так, знамення тут немає, йдемо наступне. Так, ну зберігаємось. Цю стіну не пробити. А з нього нічого немає? Так, ідемо в наступну кімнату. Так. О, стібнули, так? Так, тут теж нічого немає більше. Стіну можна пробити? Напевно, можна. Who are you, and what do you seek? Geralt of Rivia. I seek the standard of the Dun Banner. Who are you?
Eckhart Hennessy, ensign and color-bearer of the Dun Banner, the best force to issue from the land of Kedwen. Так, ну мені цей. Ми зустріли привида, який служив в цій білій хоругві і був знаменосцем. Давайте скажемо, що і ми теж You служили. may not remember me, but I remember you. Where from? I served in the Dun Banner. Liar. I fought beneath its standard at Brenna and at Vergen. The Battle of Brenna. The Nordlings, shoulder to shoulder against the Black Ones. The Redanians, led by De Ruyter on the right. The Talus leading Temeria on the left. A splendid sight, was it not? Ну, давайте щось плутаєш, скажемо. You're mistaken. The Redanian regiments were on the left. The Temerians took the center. Correct. Perhaps you speak the truth. Try me again. Tell me, for this you must know. Who was chief commander of the Nilfgaardians at Brenna? А я не знаю хто. Давайте скажемо третій, не знаю, мені щось подобається. Menno Cohorn. I am beginning to believe you. Menno Cohorn, the repulsive head hound of the Nilfgaardian pack, but a great commander. He will again let the Nordlings blood. Would you agree? Ну і залишається другий Your варіант. memory has suffered after death. Cohorn perished at Brenna. You are vigilant. I could not deceive you. Because I am of the Dun Banner. Perhaps you did fight at Brenna. It was so long ago I may have forgotten you. But Vergen is another matter. I can't answer for the state of your memory. You are right. Memory often fails us after death. I cringe to admit I've forgotten who commanded the armies during the Battle of Vergen. Perhaps the most important day of my life. And the last. Be so good as to Ну знову remind me. питання, хто був командиром. Ну, Детмольд і Демавент не могли. Хенсельд і Демавент можливо. Але мені кажеться, що найправильнішим буде Вандергріфт і Зельдкірк, оскільки вони потім зійшлися в битві. Seltkirk led Eddern. Vandergrift led us. Well done. Not all know that. Some believe that the kings commanded the armies during the battle, or that their mages did. Do you believe me yet? Not yet, but I shall when you tell me how you survived the massacre at Vergen. Зельдкірк дарував мені життя. Seltkirk spared me. If not for the beaver cap you wear, I would speak to you no longer. Try once more. Well done. Not all know that. Some believe that the kings commanded the armies during the battle. А, or боброва that their mages did. шапка. Do you believe me yet? Not yet, but I shall when you tell me how you Тоді survived жрець. the massacre at Що я можу Vergen. зробити? Тільки жрець. Reverend Crest led us out of the fire. He had a magic medallion that protected us from the І в мене flames. ж є цей Many медаль. survived? Zivic's platoon. Civic, the regiment's best corporal. You have proven that you served in the А, Dun Зивік там Banner. щось May I take розповідав. the standard? Why do you desire it so? А я не читав, Help me треба... lift a curse. Не Curses are of читав. no import to me. This one should be. It has stopped King Henseld's army from advancing. The unicorn has returned. He stands at Vergen's gates. With your help, he'll avenge the Dun Banner. The standard lies in the sarcophagus. Take it. You will also find the sword of Colonel Gondor. О, і Now, меч якийсь it is там має yours. бути. Thank you. Where have you left your mount? There are no horses here. True. I would gladly drink with a brother from Brenna, but I am an unfettered soul. Strong drink means nothing, tastes of nothing. Perhaps I miss that most in death. Guard the standard,
I grasped it firmly even as they cut me down. Так, ну що ж, ми знайшли нам нарешті стяг. Він сказав, що він лежить ось так. І залишимо боброву шапку, яку нам дав Зивік. Так, ну все, в принципі. Давайте подивимося, що за меч. Поглянемо. Меч бурої хоругви. 33. Там, мій 31, і він викликає кровотечу. А цей нокдаун викликає. Ну давайте побігаємо з ним. Міцний сталевий. Давайте з цим побігаємо, до речі. Ну що, я так розумію, можна ще побити трохи примар. Позбирати корисно. Давайте зробимо це, а потім підемо вже назад. Так, арт. Ой, не Ірден, а Ігі. Чи вже ніхто не буде нападати? Якщо ніхто не буде нападати, це не цікаво, скажіть. Ну я беру всі трупи. Вам все рівно. Так, а ось хтось з'явився. Дякую. Ну хоч хтось. Так, тут нема нічого корисного. Ніяк ви не навчитесь. До речі, щось можна було взяти. Що взяти? Так, аметистовий пил. Це канал. А ведь вдарив. Так, а це зовсім свіжий, до речі. Це зовсім свіжий труп. Shit, you stink. Так, що ж, ну тоді, напевне, все, більше тут немає чого робити. Записи
Дослідника дикого полювання. Треба почитати. Різна руда. І останній, напевно. Давайте запалимо повсюди вогонь. Щоб якось подумаєш. Чи що? Ну добре. В принципі, більше тут немає чого робити. Йдемо на вихід. Так, давайте подивимося, що ми дістали. Знамення. Записи дослідника полювання. Дослідження дикого полювання я присвятив все своє життя, а потім скажу без самопохвали, що я перечитав все, що тільки можна перечитати на цю тему. І навіть більше того, я бачив військо примарних всадників власними очима цілих 3 рази. В другий і третій раз мені вдалося виконати деякі виміри. Сам же матеріал моїх спостережень я піддавав детальному багаторічному аналізу. Опираючись на свої знання і досвід, я зробив надзвичайний висновок. Я впевнений, що за диким полюванням стоїть страшна і чужа для нас сила розуму. Розум цей, здається, абсолютно схиблений, але це все ж деякий розум, а не чистий хаос. Всією рішучістю я стверджую, що примарних наїзників посилають в наш світ хтось або щось навмисне, а всі їх дії підкоряються плану. Ось таке ми прочитали з досліджень. Так, ну що ж, ми знайшли знамення, добре. Давайте біжимо до Апакамських воріт початку.
що, гаргулі? Ні, гарпі. Вербена. Можна перестрибнути на другу сторону. А там що? Ну я поки лізти туди не хочу. Мені б знайти місце другого. Так, пір'я гарпі можна зібрати. Очі гарпі, спина гарпі. Багато компонентів, до речі. І мутаген концентрації навіть. До речі, треба подивитися, які можна прокачати. Яку з характеристик можна прокачати. Мутаген. Звісно. Так. Ну добре, давайте повернемося до населеного пункту і напевно будемо закінчувати на цьому. Ми знайшли черговий символ. Це був у нас символ ненависті. Необхідно знайти символ смерті, символ... чого? Зараз ми побачимо. Віри. А ні, символ ненависті ми не знайшли. Ми знайшли символ смерті. Істина в пиві. Ну, не знайшли, та й не знайшли. Нічого страшного. Цього бідного триночеків, якого всі шукали. Не знайшли, та й не знайшли. Я, в принципі, не сильно. Скажіть, ну, мене не сильно це зачіпає, що я не знайшов. Так, сховаємо меч, будь ласка. Можна відкрити двері? Дивимо, що корисно. Шкіра. Шкіра. Добре. Рецептики якісь були б корисними, але щось я не бачу там жодного. Які ніби рецепти. Так, ти хто? Hello. Місцева наливайки, так розумію. Ну тут тільки одні продовольчі товари. А чому в мене знялося? Я ж мав шукати ось. Добре. Що ж, пропоную тоді на цьому на сьогодні закінчити. Кому сподобалось дане відео, прошу поставити лайк, підписатись на канал і залишити свій коментар. Ну а ми з вами побачимось вже в наступній серії. До зустрічі!